Місцеві занепокоєні забрудненням довкілля біля власних домівок. Тиждень тому їм довелось спостерігати дивне явище, як за мить у тутешніх водоймах загинула риба, а з нею і все живе довкола. Бачите, ось там травичка погорівша. Пари були приблизно 1.5 метра. Розумієте, ми не знаємо, що то є. Очевидці розповідають, що риба просто зварилася, а трава, кущі та дерева поблизу вигоріли. І запах такий, ми б йшли подивитися, такий запах був. Очі б мене боліли. А мала кашляла, онучка, що воно якийсь такий яд. Люди нарікають на сусіда зверху, нібито він спричинив екологічну біду. Селяни кажуть, чоловік приймає металобрухт і, вочевидь, отримав бочку з невідомою речовиною всередині. Вона якимось чином вибухнула і забруднила своїм вмістом довкілля. Я почув сильний запах аміака. Ну, і почав втікати, чимось вже зачинити водозабор. Але я не встиг, за одну минуту я не встиг. По тому запаху за 5 хвилин я знайшов, хто це скоїв. Я знайшов там бочка там стояла, котра в них взорвалася в дворі. В нас є діти, в нас є сім'ї, які ми тут проживаємо. Ми проживаємо тут не один, скажімо, рік. І хочеться, звісно, дізнатися, що то є. І те, що в нас ми не можемо ніде достукатися до чого, ми навіть не знаємо, що робити в такій ситуації. Чи можемо ми тут далі проживати? Сусіди ж зверху теж постраждали, однак повністю заперечують, що у них є металеві бочки з хімією. Така ситуація, що ми знаємо. Ми рано сталися, яку картину ми бачили. А яка бочка? Наша нам бочку? От я рахую, або якийсь точковий виброс в хусті з якогось підприємства, або як хтось навмисне це зробив. Хто? Я не знаю. Приймаються тутешні передусім власним здоров'ям, адже забрудненим повітрям вони дихають, а воду з джерела п'ють. Тому найактивніші почали діяти. Ми звернулися у службу 102, у поліцію, на який виклик приїхала поліція. Зробили опис, в дальнішому чекаємо від них результата. Зверталися у санстанцію, давали воду, ту питєву, яку ми споживаємо, давали ту воду, яка була у ставку у Рубничковій. У поліції підтвердили, що заява від жителя Чертежа була, і вона на розгляді. Щодо досліджень лабораторії, то вже відомі попередні результати аналізу води. В даний момент проводиться перевірка, поки не будуть питані всі сусіди, учасник конфлікту і заключення інспекції санепідемстанції, і після чого буде прийнято остаточне рішення по даному зверненню громадян. Оприділяємо ми на то, на чому акредитована лабораторія. Вода вже пішла в ній, перевищує аміак в сотні разів, перевищує залізо. Екологічної служби у Хусті немає. У зв'язку зі змінами та реорганізацією, що проведена в державі останніми роками, так звана екоінспекція знаходиться лише у Тячеві. До слова, вона обслуговує прилеглі райони, у тому числі й Хуст. Власне, на аналіз місцеві принесли у лабораторію не лише воду, а й ґрунт. Оскільки він був мокрим, то спочатку лаборанти його сушили. Відтак, остаточний результат, яку хімічну речовину містить і вода, і ґрунт, може бути готовий тільки на 5-ту добу. Тоді будуть виписані й офіційні протоколи результатів. Однак фахівці радять, поки не вживати отруєну воду. Про вживання не може бути мови, якщо люди описують, що там вигоріла трава, вигорів ліс. Громада села також звернулася до рятувальників та вуличного депутата, а вже потім колективно й до Хуської міської ради. Усе заради того, аби створити спеціальну комісію, яка б допомогла розібратися в ситуації. І відповідно, я вже довів його до керівництва міської ради. Відповідно до нормативних документів, по таких випадках збирається комісія з техніко-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій і створює робочу групу або комісію, яка виїжджає на місце. Проводять аналіз, внаслідок чого це сталося, які наслідки можуть бути, що можна зробити, щоб запобігти впливу на навколишнє середовище і здоров'я людей. Я був на місці, я бачив ту всю екологічну катастрофу, можна її так назвати. Ми пішли з мешканцями у міську раду, написали заяву. Я думаю, що сьогодні або завтра створиться комісія, і ми підемо туди з екологами, з МЧСниками і подивимося, яка там проблема. Там потрібно нам спеціалістів, щоб то вирішили, наскільки якась ступень вже зараження. За результатами роботи комісії будуть повідомлені відповідно всі служби. Кожен буде працювати по своєму напрямку. Хто буде нейтралізувати, хто буде, якщо треба ґрунт забирати будемо.
Але вже нам треба от знати, що це таке, поки комісія ще туди не виїжджала. Спеціалісти з комісією таки виїхали на місце у п'ятницю 25 травня. За словами місцевих, у її складі було кілька осіб, в тому числі еколог. Однак що вирішили, поки невідомо. Ми зв'язалися з постраждалими телефоном у суботу, 26 травня. Кажуть, що отруєні дерева та кущі вирізали. Однак остаточних результатів аналізу зараженої води та ґрунту поки нема. Тим часом місцеві жителі скаржаться на поганий стан, головний біль, запаморочення, біль у горлі та кашель. Варто додати, аміак шкідливий для здоров'я людини, а при отруєнні високі концентраціями можуть бути і летальні наслідки.